Параграф 6. від краю до краю або Україна на картах упродовж історії. Як називали в минулому нашу країну та її частини? Ви вже знаєте, що першу державу на наших землях історики називають Київською Руссю. Назва Русь передувала назві Україна на позначення землі, заселеної українцями русичами. Про походження цієї назви серед істориків і мовознавців немає одностайності. Одні вважають її скандинавською з походження, інші переконання, що вона є споконвічною для наших земель. Назву Україна вперше вжито в літописі під 1187 роком до Київщини, Переясливщини та Чернігівщини. Вона походить від слова Країна, що означало рідний край, країна, земля. Згодом назва Україна поширилася на всю нашу землю і дала найменування нашому народові, витіснивши з ужитку давнішу. На європейських картах назва Україна набула поширення завдяки картографічним творам дебоплана. Для називання різних частин нашої країни з давніх часів використовуючи і такі назви як Волинь. Київщина, Поділля, Галичина, Слобожанщина, Чернігово-Сіверщина, Буковина, Закарпаття та інші. Кожна з них має свою історію. Виникали вони за різних часів, тож усі є втіленням історичного минулого. Саме тому такі назви є історичними, їх ще називають історико-географічними. Інколи історичні назви позначають порівняно із сучасними дещо іншу територію. Наприклад, коли йдеться про історичну Волинь, то мають на увазі не сучасну Волинську область, а значно більшу територію, до якої долучають ще і Рівненську, Житомирську, і частину Хмельницької області. Уживаними також є етнографічні назви, приміром, Гуцульщина. Цю назву застосовують до частини Галичини, Закарпаття та Буковини. Окреслені історичними та етнографічними назвами землі вирізняються особливостями народного будівництва, одягу, обрядів, господарськими заняттями, що сформувалися під впливом природного середовища та історичних особливостей. Довідатися про ці особливості можна в музеях народної архітектури та побуту. Який має кожен історичний регіон? Найбільшим з таких музеїв є Національний музей народної архітектури та побуту України, розташований на південній околиці Києва поблизу селища Пирогова. Тут на мальовничій території зберігається понад 300 пам'яток народного будівництва, а колекція хатнього начиння, знарядь праці, одягу, творів народного мистецтва сягає 80 тисяч одиниць. Від історико географічних та етнографічних назв часто утворюються іменники для називання мешканців територій, яких вони стосуються. Наприклад, мешканців Полісся називають Поліщуками, а гуцульщини гуцулами. На зв'язок з певною територією, звідки походять предки, указують українські прізвища Бойко, Бойчук, Волинець, Подоляк, Подолян, Поліщук та багато інших. Про походження свого прізвища можна довідатися в спеціальному словнику, що називають державним кордоном. Державним кордоном називають лінію, що пролягає суходолом чи водоймою, і визначає межі території держави і суші, вод, надер повітряного простору. Державний кордон України відділяє територію нашої держави від територій інших держав. Державні кордони між сусідними державами, зокрема загальний напрямок лінії кордону та її графічне зображення на карті, визначають міждержавні угоди. Будь-які відхилення від лінії державного кордону спричинені особливостями місцевості, зміна русла річки, чи рельєфу тощо узгоджують під час переговорів і так само фіксують в угодах. Лінію державного кордону позначають за допомогою прикордонних знаків на місцевості. На державному кордоні встановлено спеціальний режим, а на місцевості що прилягає до нього прикордонний режим, за дотриманням якого стежать підрозділи прикордонної служби. Сучасний державний кордон України з Білорусією, Молдовою, Польщею, Росією, Румунією, Словаччиною та Угорщиною є підсумком тривалого процесу його визначення у ХХ столітті. Він не був таким у різні історичні періоди і не завжди збігався з територією, на якій жили українці. Як змінювався державний кордон України в різні історичні періоди? Ви вже знаєте, що найдавнішу державу із центром у Києві історики називають Київською Русю. За часів розквіту середині XI століття за Великого князя Київського Володимира Святославовича та його сина Ярослава Модрого, Київська Русь була найбільшою державою Європи. Її кордони пролягали в районі верхів'я Волги та її притоки Оки на сході, до Носули, Росі і Південного Бугу на південному сході. Та півдні Дністра, Західного Бугу, Німану і Західної Двіни на заході, фінської затоки, Ладойського і Онезького озер на півночі. У 12-го століття величезна держава була об'єднанням князів з держав. Київ, хоч і лишався центром руських земель, проте вже не був єдиною столицею. У середині 13 століття серед кількох князівств на наших теренах наймогутнішим було королівство Руське або Галицько-Волинська держава. за часів короля Данила Романовича кордони Галицько-Волинської держави охоплювали західноукраїнські землі та велику частину правобережної України. Коронація Данила засвідчила визнання Української держави з боку європейських країн. Під час національно-визвольної війни в середині XVII століття постала козацька держава Гетьманщина, яку очолював гетьман Богдан Хмельницький. Попри воєнні дії, він доклав зусиль для зміцнення кордонів держави, установлення дипломатичних відносин із сусідами. Територія Гетьманщини охоплювала землі Чернігівщини, Полтавщини, Київщини та Східного Поділля, а також Запоріжжя. Столицею та гетьманською резиденцією було місто Чигирин. Територія Гетьманщини поділялася на полки і сотні, які очолювали полковники та сотники. Центрами полків і сотень були найважливіші міста або містечка. За тих часів козацька держава називалася військом Запорізьким.